З 1 вересня за парти сядуть не всі. Чи піде дитина до школи, мають визначитися батьки. А як бути з медоглядом? Чи потрібен, якщо школяр продовжить навчатися онлайн? У такому випадку школа довідку не вимагає. А ось лікарі запевняють, щорічні обстеження робити обов'язково. Як проходять візити до амбулаторії цьогоріч, дізнавались журналісти відкритого. Не бойся, тебе не зійдять. Садись, сюди, садись. Десятирічний Олексій на медогляді у лікаря не вперше. Хоч мама й підганяє, але крокує впевнено. Хлопчик йде до 5 класу, тому шкільну довідку отримує вже в 5. Цього разу йому достатньо лише огляду у сімейного лікаря. Як прізвище? Байдюк. Я по батькові. Олексій Олександрович. Олексій Олександрович, прошу 30 присідань. Виміряли тиск, послухали легені та серцебиття, переглянули аналізи. Кілька питань про самопочуття і довідка на руках. Зараз ми пройшли цю медкомісію, отримали нашу довідочку ось для нашої школи. Так як дитині в мене лише 10 років, то ми проходимо лише сімейного лікаря. За висновком стану сімейного лікаря ми отримуємо цю довідку. Аналіз крові і мочі ми здали напередодні. Попри війну, процедура не змінилася, говорять спеціалісти. За довідкою потрібно звернутися до педіатра чи сімейного лікаря. В документі також вкажуть і групу для занять фізкультурою. Довідка є безкоштовною. Вони в першу чергу повинні звернутися до сімейного лікаря, який вже розповість, до якого спеціаліста, які аналізи треба пройти в певному віці. І до кого звертатися? Наймасштабніший огляд, кажуть медики, у першачків. Вони мають пройти дитячого хірурга, ортопеда, офтальмолога, стоматолога, проби руф'є, здати аналізи. Учні других, третіх, четвертих та п'ятих класів мають відвідати лише сімейного лікаря. В 11 років знову потрібен огляд у вузьких спеціалістів та аналіз на гемоглобін. З 15 років додаються флюорографія та дитячий хірург. Сенс проходження профілактичного огляду – це, по-перше, здоров'я вашої дитини. Тому я, як лікар, рекомендую всім батькам проходити медичний огляд незалежно від того, в якій формі буде навчатись дитина. Детальніше про медичний огляд перед школою батьки можуть дізнатися у свого сімейного лікаря. Переселенцям, які його не мають, слід звернутися до реєстратури найближчої амбулаторії. Катерина Карасьова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».